Українські Мігі-29 зараз озброєні високоточними плануючими авіабомбами. Американські воєнні знаходяться в повній готовності в случае необхідності захищати США від Москви і Пекіна. Так, Остін прокоментував совместний польот самолітів КНР і Росії возле Аляски. Раніше передбачалося, що ці бомби будуть використані з землі із розгінними двигунами до РСЗВ «Хаймарс». Проте цей варіант, мабуть, виявився сирим і потребує доопрацювання. В результаті авіабомби почали використовувати просто з радянських винищувачів. І, судячи з використання, надзвичайно ефективно. Тому польська ініціатива щодо продовження передачі Україні Міг-29 дуже корисна, незважаючи на близьку передачу значно досконаліших F-16. Міги при належних інженерних допрацюваннях також можуть продовжувати виконувати безліч інших надзвичайно корисних завдань. Кілька новин були дуже і дуже такі от надихаючі. Отже, дісталися наші спецслужби до литовищ і литовищ стратегічної авіації. Якщо коротко, то джерела ГУР вже точно повідомляють про те, що один Ту-22М3 уражений. Ну, а загалом пунктом призначення для дронів стали кілька дуже знайомих нам назв. Литовище, ще три Оленя. Гелікоптера ніби підтвердили 2 години тому. Так, але це було ще на тижні з гелікоптерами, сьогодні вже просто підтвердили. Ну і Оленя, Дягилєво, Енгельс. Все те, де дислокується небезпечно для нас борти. Чи можна казати, що от після всіх цих історій, а ми ще будемо дізнаватися їхні результати, Сили оборони відкривають якусь нову главу в цій війні? Ну, так, а це ж не вперше. Так, якраз але, нової глави але нема. Так, прям це, системно. Це триває та сама глава, дуже така правильна, гарно написана глава. От коли ми, власне, демонструємо нашому ворогу, що ну, не обмежує нас відстань. Що все ж таки здатні ми самі робити те, що долітає ну, в будь-яку точку Російської Федерації, а треба ж, всі ж розуміють, що це те, що ми робимо дійсно самі. От, на жаль, досі діє ця абсолютно аморальна, абсолютно безглузда з військової точки зору, нічим не мотивована, значить, нічим не виправдана юридично і мотивована виключно страхами дідуся Байдена, Шольца і деяких інших людей. От оця страшенно для нас шкідлива заборона бити західною зброєю по території Росії. Але, відповідно, все, що летить туди, це виключно те, що ми здатні повністю самі, без допомоги партнерів, скліпати. І от ми показуємо, що да, абсолютно здатні, що вже відстані в 1800 кілометрів для нас ну, достатньо робочі. Но, насправді, вже навіть, якщо не помиляюсь, поки рекорд був 2600. Насправді, наступну главу ми теж відкриємо. Я все чекаю, коли це нарешті станеться. Коли до дальніх дронів українського виробництва додадуться такі само дальні ракети українського виробництва. Я точно знаю, що над цим працюють от 24/7. Да, це дуже складна задача після того, як ми десь років, та чи не всі 30, обнуляли навпаки всі наші ракетні технології, всі нашу ракетну програму. Після цього поновити – це не один день і навіть не один місяць. Але над цим дуже інтенсивно працюють. І Нептуни в роботі ми всі вже бачили. Тут я ніяких секретів не розкрию. Навіть і про довгий Нептун, який вже і не протикорабельний, а, будь ласка, земля-земля. От, і вже не 200 кілометрів, як базова версія, а вже 400 точно пройшли успішні бойові випробування. Наскільки знаю, наступна заявка була, що наступна буде 800-кілометрова. От чекаємо її в роботі, ну і звісно чекаємо українську балістику. Чекаємо українську балістику, чекаємо нашу відповідь на Іскандери і Тополя. Власне, той самий комплекс, який мав називатися Грім, або ж в експортній версії Сапсан, от, який, на жаль, до Великої війни так і не вийшов за стадію макета, який возили на паради, виключно з вини нашої держави, виключно з вини керівництва держави, яке не фінансувало цю програму. От макет катали, але кожного року відкладали доведення, власне, до реально літаючої, стріляючої ракети, чекали експортних контрактів, а нам самим це було не треба. Ну, але оскільки тепер очевидно, що треба, то воно в роботі. От ми з вами не знаємо, на якій воно стадії, і це правильно. Ми маємо дізнатися тоді, коли воно вже прилетить.
Оце буде реально інша глава. От коли до дронів додадуться ще й наші ракети, це вже буде вихід на якісну іншу, скажімо так, стадію. Але поки те, що ми оці дальні дрони змогли поставити саме в серію і працювати саме системно, все, це вже не експериментальні, скажімо так, пуски, це вже саме системна робота, це вже така, ну, штатна зброя підрозділів ГУР. От само по собі це вже величезний прорив. Просто цей прорив стався ще кілька місяців тому. Зараз ми максимально з цього прориву вижимаємо в очікуванні наступного прориву. От, наступний прорив має бути ракетний. А ще кілька тижнів тому відбулася подія, про яку тільки сьогодні написало «Нью-Йорк Таймс». Ну, якось тільки сьогодні вони вирішили цю інформацію оприлюднити. Пишуть вони, що дізналися, чому ж це раптом міністру нападу Російської Федерації дуже закортіло поговорити із Ллойдом Остіном, главою Пентагону. Розмова ця телефонна відбулася 12 липня, і за даними «Нью-Йорк Таймс», дзвонив Білоусов для того, щоб поскаржитись на українців, які щось там планують самостійно, не узгоджують з Вашингтоном, і фактично, ну, принаймні, «Нью-Йорк Таймс» це подає, закликали Вашингтон, щоб вплинули, мовляв, на Україну, не планувати нічого самостійно. Як сприймаєте цю інформацію? З одного боку, як визнання. Тобто росіяни фактично публічно визнали, ну хай не публічно, по каналах комунікації міністрів оборони, але ж воно витекло. От, але принаймні на рівні міністрів оборони вони визнали, що вони не здатні нас зупинити від ударів по своїй території. Тобто, що технічно, з військової точки зору, вони не можуть цьому протидіяти. І от все, що вони можуть, це наскаржити великому дяді, що от скажи цьому хулігану щось, щоб от не робив. От, тобто, в першу чергу це респект нашим захисникам і захисницям. Тобто це росіяни прямо визнали, що відбити ці удари вони не здатні. Що все, що вони можуть, це звертатися от в той самий Вашингтонський обком, от з проханням, щоб нам дали по руках. А погано те, що, на жаль, ці їхні прохання чують. Погано те, що Вашингтонський обком, точніше Білий Дім, під керівництвом переляканого дідуся в деменції. От, вибачте, я приватна... Так, давайте дипломатичніше, так чи інакше. А вибачте, я приватна особа. От, наші а міністри, ми медіа. Ні, наші міністри, наші дипломати не можуть собі цього дозволити. Ну, ми хоча б приватні особи можемо собі дозволяти називати речі своїми іменами. А ситуація, на жаль, саме така. От, нашого... Ну, але, до речі, був би він ще один такий. На жаль, хоча першу скрипку відіграє саме Джо Байден, причому я саме кажу не Білий Дім, бо, вибачте, в Білому домі ходять різні люди. І чомусь Джо Байден дослухається саме до найбільш боєгузливих із них. От чомусь він чує Салівана, чомусь він чує Бернса і не чує того самого Остіна, якому москалі дзвонять на нас скаржаться, і який давно пропонує розв'язати нам руки, а не навпаки зв'язувати ще сильніше. Чомусь не чує він свого ж держсекретаря Блінкена, який давним-давно пояснює те саме. Тому да, тут, на жаль, є фактор особистості в історії. От дід боїться. От, але, на жаль, він такий не один. Той самий канцлер Шольц, м'яко кажучи, нехороброго десятка. От, і, тобто частина західних лідерів настільки боїться якоїсь вигаданої ескалації. Ну, ми то з вами розуміємо, що, ну, вибачте, після Ахмадіта, яка ще ескалація? Ну, єдине, чого ну, росіяни... Ну, от в цій телефонній розмові знову погрожував ескалацією, вкотре вже така от мантра. Ну, єдине, чого росіяни не застосовують, це ядерної зброї. І не застосовують не тому, що вони хороші, а тому, що все ж таки їм було чітко сказано, що от в такій ситуації вже Захід втрутиться напряму. А росіяни знають, що від них лишиться, якщо Захід втрутиться напряму. От, а крім ядерки, вони застосовують все, що тільки можуть. Ну, нема тої ескалації, від якої вони утримуються. Вони, якщо вони чогось не роблять, то тільки того, що значить, чи технічно неспроможні. Але до Байдена це не доходить, до Шольца це не доходить. Вони бояться якоїсь міфічної ескалації. І, на жаль, в принципі, ми є жертвами не тільки російської агресії. Звісно, в першу чергу ми є жертвами російської агресії. Але, на жаль, також ми є жертвами дуже хибного стратегічного бачення нашого головного союзника. От це стратегічне бачення, ви звернули увагу, що от скоро вже закінчиться каденція Байдена, і от готовий поручитись, що так от до кінця каденції він і не вимовить словосполучення «перемогти Росію». Він так і не вимовить словосполучення «перемога України», як за 2,5 роки він ні разу цього не сказав. І він це не вимовляє, тому що в нього в голові нема такого словосполучення. В нього в голові є «не дати перемогти Путіну». І 2,5 років не вистачило, щоб зрозуміти, що у випадку Росії єдиний спосіб не дати перемогти –
це саме навпаки перемогти самим. От що в цій війні можливий тільки один варіант – хтось перемагає.